Тефтелі з рису, які полюбляють усі. Це дуже простий та легкий рецепт приготування тефтель, які виходять дуже ароматними, соковитими та смачними. Легкі у приготуванні та без зайвих заморочок. Отож, спершу я роблю домашній фарш із свинини. До фаршу додаю 2 цибулини та 2-3 зубчика часника. Рис я попередньо відварила та охолодила. Орієнтовно 1,5 склянки рису сухого відварила, а далі кілограм фаршу у мене вийшло. Додаю улюблені спеції та сіль по смаку. Всю масу перемішуємо та даємо 2 яйця. У мене з розрахунку, знову ж таки, на кілограм фаршу та на 1,5 склянки сирого рису. Фарш гарненько вимішуємо, вибиваємо та формуємо наші тефтельки. Готові тефтелі я обмокую у борошно, а далі будемо обсмажувати. Рис бажано готувати до напівготовності, але так як я цей момент не пропильнувала, у мене він доварився до готовності. Але це ніяк не впливає на смак самих тефтелів. На сковорідку наливаємо олію та обсмажуємо наші тефтелі з двох сторін. Нам не потрібно їх жарити до готовності, а лише, щоб зробилася рум'яна скоринка, щоб тефтелі схопилися кубки. Викладаємо їх у нашу форму, в якій будемо запікати тефтелі та будемо готувати соус. Для соусу я беру 1 столову ложку борошна, 3 столових ложки сметани та приблизно 200 мл томатного соку. У мене це, до речі, домашній кетчуп. Улюблені спеції, все перемішуємо, вливаємо склянку води та заливаємо наші тефтельки. Вони мають бути до кінця не покриті соусом. Та ставимо випікати на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Та наші тефтельки готові. Та ще й з таким ароматним, дуже смачним соусом, який ідеально підходить для будь-якого гарніру. Тому готуйте, смакуйте та діліться в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. А я рада вітати вас на своєму каналі.